та Савчук, 2340. Оксана Савчук, місто Івано-Франківськ, "Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Суть правки полягає в тому, що ми в першу чергу хочемо наполягати в тому, що земля не є товаром, вона не продається і на неї має накластися мораторій. До того моменту, поки ми дійсно не розглядатимемо такий земельний ринок, який в першу чергу сприятиме тому, щоб люди могли собі цю землю придбати, щоб ті люди, котрі справді її хочуть обробляти, могли якісно над нею працювати. Тому дана правка стосується того, щоб мораторій на землю був збережений. Дякую. Ставлю на голосування 2340. Прошу визначатись та голосувати. За 95. Рішення не прийнято. Правка не врахована. Савчук, 2552. А відійдіть, будь ласка, шановні колеги. Оксана Іван Савчук, Адамович. Місто Івано-Франківськ, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Дивіться, що дуже важливо в цій правці, ми пропонуємо все ж таки до 2024 року залишити мораторій. І в контексті всіх тих подій, які ми зараз маємо із новим урядом, і те, що ми продовжуємо розглядати земельний, власне, цей законопроект, я думаю, сама доля нам дає можливість зупинитися і, як то кажуть, цей проект не виносити далі. Чому я так кажу? Ну, в першу чергу, ми з вами десь розуміємо, що і поки новий міністр вникне справи, ми не встигаємо взагалі реалізувати цей законопроект. У нас ще є дуже багато проблем з геокадастром, які ми не можемо втілити. І саме підтримавши, власне, наші правки про те, де ми говоримо і про мораторій, про те, де ми говоримо, що даний законопроект не відповідає тим вимогам суспільства, ми згладимо всі гострі кути і не доведемо до того, що будемо мати такі певні незадоволення. Тому я все ж таки вважаю, що просимо підтримати цю. Ставлю на голосування 2552. Прошу визначатися та голосувати. За 92. Рішення не прийнято.